Щоб говорити навколишнім добрі слова, не треба жодного приводу. Утім, у світі є певний день, коли робити це можна без перешкод та обмежень. 1 березня сьогодні відзначають Всесвітній день компліментів. Вони можуть стати приводом для доброго знайомства та можливістю налагодити доброзичливі стосунки. А кому та як, говорять компліменти мешканці Дніпра. Звичайно, вже з утра були компліменти. Ви казали, чи вам? Я казав. Це були жінки, це були врачи, доктора. Отошло, в принципі, говорити якісь компліменти, або ж щось взагалі хороше. Всі з якоюсь злостю завжди. Я можу підмітити якісь моральні качества, якісь хороші поступки, наприклад. Ну, внешність, само собою. Ну, взагалі, я доволі ізобретателен в компліментах. Кстати, у вас приємний голос, наприклад. Дякую. Я просто скромняга, тому мене особо не замічає. Тобто ви слухаєте більше компліментів, не кажете? Ну, якраз наоборот. Да? А кому останній раз казали, що відзначали у людині? Одна з своєї подруги, Аня, привіт. Сказала їй, що в неї неоднозначно багат її внутрішній мир. И то, что ее амбиции и стремления достойно всяческих похвал. У меня есть подруга такая гарна, и я ей завжди кажу, что она выглядит набагато молодше своих років, и дуже гарна и красива. И вона мені також каже, бо без компліментів ніяк, а як же ж? Це емоції наші. Ми друг другу говорим компліменти. Нам этого достаточно. Чудово. А які самі добрі слова? Слова, ось ви один одному говорите. Затрудняємося, зараз. Ну, хороший. Ми над этим как-то не задумывались. Да, ну, само получается. Інші відзначають, скажімо так, і зовнішній вигляд. І якщо поспілкуєшся, щоб приємно було поспілкуватися з людиною, щоб така безграмотність, освічена людина була. Ну, якщо мені то такий комплімент зроблять, то мені теж приємно. Обычно я стараюсь комплімент, то не так, що типа внешка или ще щось, а скорее за какую-то человеческую душевность, за какую-то человеческую характеристику. Вот то, что я вижу человека, то, что мне вот в нем нравится, то я говорю. Сандра. Я тебе скажу, блин, будь всегда такой молодой, энергичный, потому что, блин, ты очень крутой.